Привіт, дорогі друзі! Сьогодні реставраційний так званий блог. Я його спробую змікшувати, з урбаністикою, в тому числі і з історією місця, яке я відвідував практично щодня, тому що я жив колись на вулиці Дорошенка, вчився в Львівській політехніці і ходив цією стежкою щодня, як мінімум, двічі. І це сьогодні мова йде про Львівський органний зал, а колись він був збудований як костел Марії Магдалени. І складається, він відразу піду, поки тут, з опису споруди. Споруда складається з двох частин. Започаткувалася вона на початку 17 століття з під впливом стилю Ренесанс, а пізніше була розбудована нава вперед і вже прийшов вплив епохи барокко, і вежі, дзвіниці цього собору були закінчені як такі виразні, високі, таке, скажімо, барокко. Що відбувається сьогодні? Сьогодні органний зал набув абсолютно нового значення. Ми зараз зустрінемося з його директором, подивимося, що ж там вони знайшли, тому що це і буде предметом, власне, реставраційного контенту в цьому блозі. Але перед цим органним залом нещодавно було організований громадський простір, на якому з'явилися вуличні меблі, з'явився якийсь порядок, перестелили бруківку. Проектом займався теперішній головний архітектор міста Антон Коломейцев, тоді він ще ним не був. А зробив він, як на мене, непогану річ. І я взагалі дуже любив завжди тут зупинятися і просто дивитися на цей краєвид, тому що тут є розкішна архітектура житлових будинків, далі в такому неороманському стилі з цегли зроблена теперішня третя школа, біля неї в стилі ар-деко, такому стриманому польська школа 10-та. І також, за рахунок того підвищення, тут відкривається зовсім інша панорама. Так? І я так дуже любив зупинитися, подумати про щось, а тепер тут можна ще й присісти. І ще одна класна річ, подія, яка відбулася тут, це є так звана Секстуська колона, яку також відреставрували за гроші польського уряду, фонду Полоніка, який багато у Львові працює з пам'ятниками на Личаківському кладовищі і з єзуїтським костелом. Не переключайтеся, будь ласка, обіцяю, буде динамічно, цікаво, корисно і, я думаю, сподіваюся, захопливо навіть. Поїхали, подивимося, не забувайте підписатися, лайкнути цей блог, ну і, можливо, якщо вам дуже-дуже сподобається, стати патреоном цього каналу. Знайшов в інтернеті на сайті варіанти, які відрізняються такими мало оригінальними, ну вони, напевно, думають, що оригінальні заголовки, але не менше я так не вважаю, тим не менше шукають завжди якийсь блог на чужій задниці. І в даному випадку 21 серпня 2018 року варіанти написали «Розгублена колона Сикстів». Розібрана колона Сикстів намагається зібратися докупи у Львові. Намагається зібратися. Ну, дуже оригінальні заголовки. Власне, йде мова про наріжну цю колону, яка була поставлена. Деякі мистецтвознавці вважають, що вона мала бути поставлена ще раніше, ніж постав сам костел Марії Магдалени. І, можливо, тут була капличка, яка, як завжди, передує будівництву великого храму. І, власне кажучи, вона дійсно була розбомблена, скільки я це пам'ятаю. І виявляється, вершок, цей дашок з цими обелісками такими взагалі валялися на подвір'ї Львівської політехніки, тому що політехніка ще за Австрії, по-моєму, чи навіть за Польщі, добудували оці корпуси і так би дотикнулася до комплексу костелу. І, власне, що таке колона Сикстів? Це кам'яний стовп, який вмонтований сьогодні в огорожу Національного університету Львівська політехніка неподалік костелу Святої Марії Магдалени, тепер будинок органної камерної музики. Тепер що? Вважається, що воно було датовано ще 16 століттям. Тут на цьому я сам ніколи не знав, що тут є латиною написані якісь надписи. В
колоні всередині є скульптура, так здогадуємося, що це, напевно, святий Франциск Асизький. І з другого боку є розп'яття Ісуса Христа з скульптурою Івана Хрестителя і Богоматері. Такі іонічні гарні колони зроблені, така, ну, фактично мініатюрна капличка на тому стовпі. Коли його відновили, звичайно, воно настільки харизматично відразу формує цей кут і стало таким неймовірним атрибутом цього громадського простору. Отже, як я вже й казав, значить, перша споруда, та, яка зараз, в якій розташована вівтарна частина, чи була розташована, це є, датують її між 1600 і 1612 роками, заснована ченцями-домініканцями. Фундаторкою була Анна Строконська, не знаю хто це, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Архітектори Войцех Келлер і Мартин Годний. От, відомі, скажімо, це є автори відомі. Вона неодноразово зазнавала спустошень. Як відомо, у 1648 році монастирські укріплення, як і прилеглий шпиталь Святого Лазаря, захопили війська Богдана Зиновія Хмельницького. Дуже цікава тема, що для України це такий ніби національний герой. Я не історик, не буду зараз впадати в якісь свої роздуми. Що сподвигло його до очолити селянське повстання козацьке і прийти до Львова, тому що Львів тоді, очевидно, був абсолютно польським містом. І було таким містом-державою фактично. І Богдан Хмельницький його фактично пограбував. І тому для Львова це таке питання постаті Хмельницького і козацтва взагалі є такі двоякі, скажімо. Але я не хочу вдаватися в якісь роздуми, ви собі робіть висновки самі. Якщо маєте якусь свою думку, то обов'язково мені напишіть в коментарі. Отже, але сучасний вигляд вона отримала в 1870 році, в 19 столітті, і стала тринавною шестистовповою базилікою з витягнутим хором і гранчастою апсидою. В 1920-х роках монастир відреставрували під керівництвом професора Львівської політехніки Владислава Клімчака і проведено адаптацію для потреб політехніки, оцих додаткових приміщень. А в 1932 році тут було встановлено і виготовлений в Чехії орган фірми Gebrüder Rieger, найбільший на території України. Так, такий от у нас є рекордсмен. Аж в 60-х роках було будівлю пристосовано під органний зал консерваторії, Львівської консерваторії імені Лисенка. Там вчилися мої батьки і мій брат. Дуже люблю цей і шаную цей заклад. З 98-го року міська рада дозволила проводити недільні богослужіння меси Римо-католицької громади. І такий зараз є момент примирення, скажімо, його культурної функції і релігійного призначення, з яким, зрештою, воно, напевно, і будувалося. Ще хочу звернути увагу, що на фасаді стоять дві такі барокові фантастичні споруди. Значить, інтернет пише, що перед 1764 роком дві кам'яні статуї святих Домініка і Гіацинта виконав Себастьян Фесінгер, той самий герой наших блогів про реставрацію Домініканського собору. Власне, так само в 1870 році при останніх змінах цього собору були закінчені дахи, накриття або шоломи, що називають, дзвіниць, веж в такому стилі розкішного бароко, а до того тут були звичайні пірамідальні дашочки, і його силует, звичайно, не був таким розкішним. Отже, давайте подивимося, що ж там відбулося всередині, тому що мені самому цікаво, я не був ще після реставрації, тому буде таке непостановочне відео. Іване, як змінилась площа от після тої реконструкції, я маю на увазі в сприйнятті людей? Тому що, ну, звичайно, що був ковід, напевно, був якийсь штиль, але навіть до ковіду це відбулося. Я пам'ятаю, масово запарковано автомобілями було. Дуже собі любили паркуватися, я думаю, відвідувачі всіх різних закладів тут. Що зараз? Люди щось говорять, відгукуються про це, чи не було реакції? Ну, перш за все, коли ми сюди прийшли, це така глобальна проблема постала, коли тут паркуються всі, всім, кому зручно паркуватися, чи то сусіди, чи це. Інколи навіть паркувалися тут при вході. У нас концерти, при вході немає як пройти, коли там 300 людей в залі, це складно. Ми виносили це на дорожню комісію, приймали там спеціально поставили знак, паркування заборонене, відгородили, пішохідну зону зробили і спільно з інститутом міста розробляли нову реконструкцію площі. Так.
Цей проект, так, це був розроблений інститутом міста. Ми допомагали в цьому, тобто брали активну участь в тому, як це має бути розташовано, також наше бачення, бо ми знаємо свою публіку. І насправді дуже приємно, тому що тут багато приходять з дітьми, наприклад. Та, навіть сусіди, які тут проживають, приходять з дітьми. Тут вже фактично простір оживає. Приходять з дітьми. Тобто, попри те, що тут є парк, скажімо так, політехніки Львівської, який пішохідний, Так. є пішохідна зона біля скверу, біля 3-ї школи, але тим не менше люди хочуть пішохідну зону. Так, пішохідний, де більш тут така гарна площа для того, щоб, просто там зразу вулиця там близько. Тут вільно нічого не їде. Це спокійно, дуже гарний простір. І відвідувачам зручніше. Наприклад, коли приходять відвідувачі, наприклад, на Станиславі концерти, і то раніше мусили були стояти, ховатися за цими машинами, десь невідомо де. Так відвідувач відчував себе, що ніби він тут лишній. А це важливо, сприйняття простору, і відвідувач приходить, він тут бажаний. Та? І відповідно це зручніше. Чи в антракті люди можуть прийти спокійно собі, посидіти, поспілкуватися. Я до вас спеціально прийшов з двох причин. Перше, показати громадський простір, показати колону Сикста, яку відреставрували. Я навіть не чекав, що вона може бути відреставрована так гарно. А третій момент – це те, що в туалетах знайшли розписи Розена. Так? Розен у нас вже є героєм по блозі про Вірменку. Ми про нього згадували, але я хотів подивитися, я ще не бачив ні разу, тому якщо можна, покажіть. Так, з радістю покажу. Замок модний. На відбиток пальців. На пальці, так? Так. Це в мене якісь змішані почуття. Як тут останній раз був, тут були дерев'яні двері. Тепер тут так класно все. Доброго дня. Доброго дня. Це наша фірмова маска. Супер. Ви всім відвідувачам цей роздаєте, входить в куток, напевно, так? Ні. Це додатково послуга продається. Супер. Інколи буває, що забувають. Дихаю музикою. Дуже креативно. Я пам'ятаю в такому дуже радянському інтер'єрі. Тут все так було так жорстко, так скажемо, замальовано. І, очевидно, тих склепінь не читалося, був тільки цей коридор. І от як це все відбулося, розкажіть в двох словах. Хто ініціатором? Це, очевидно, міська установа, так? Так, це міська установа. Комунальне майно. Так, по-перше, не було цих скляних дверей. Тут, все було по-іншому. Тут просто був такий, пофарбований в такий, жовтовато, такий, типу радянський, така фільонка, як це називається, така рожевенька фільонка була. Тут була така каса у нас старомодна, такий фактично маф зроблений, там треба було так нагинатися до касирки, яка це. Зрозуміло, коли ми сюди прийшли з командою, з Тарасом разом, то поставили питання комфортності і зручності для глядача. Це повинно мати вигляд. Тому ми зробили окрему рецепцію, зробили більше простору, щоб люди не тіснилися, бо це все-таки це наше. І забрали, там у нас була окрема така комірка з вахтерами, де якийсь виходиш в зал, сиділи, облагородилися. Я два слова, я бачу, що це є вініли, чи це книжки просто? Власне, ми будемо скоро переробляти концепцію цього простору. Ми вже все замовили, і десь за місяць у нас буде тут повністю нова філософія простору з новою рецепцією і з новим функціоналом. Зараз тут зовсім не так, як було раніше. Тобто ми дуже часто любимо якісь такі цікаві концепції приносити. Зараз у нас є багато платівок, і ці всі платівки і вініли нам подарували відвідувачі. Тобто ми шукали грамофон. Якось я захотів послухати. Ми з Іваном знайшли стару платівку десь. Не знаю де. І в мене така думка з'явилася, що тут має бути грамофон. Я почав шукати, ми спочатку знайшли отакий старенький грамофон, наш працівник приніс, а потім я купив Крослі, найзвичайніша базова версія, колись ми будемо мати гарніший, і зразу кинули клич. Кидайте, зносьте нам всі свої вініли, старі, ви і так їх вдома не слухаєте, а ми будемо ними гордитися. І, власне, поставили сюди цю шафу. Ви хочете зробити якусь комедіатеку? Так. То ми любимо такі речі збирати, і крім того, у нас дуже багато сувенірки, мерчу, від торбинок до масок. І це все збільшується. Супер. Хто робив дизайн, скажімо, цього задумку? Перш за все, коли ми сюди прийшли, поставили питання, що треба робити оновлення, бо морально застаріло було перед тим. Ми, оскільки ми пам'ятка архітектури, ми змушені, ми обов'язково мали зробити, ми зробили дослідження, експерти робили таке зондування повз всього цього простору, дали нам дослідження, що там під низом немає цінних речей, тобто там нічого не було фактично. І тоді ми зробили цей ремонт, поточний ремонт.
Дизайн був наш спільний, тобто ми самі розробляли, самі слідкували, що дуже важливо, коли відбувається ремонт, самому слідкувати за кожною деталлю. І фактично, ми трошки диктатори в тому випадку, кожну деталь дивилися, слідкували за цим всім. Так, і тут ми попадаємо в колишній туалет, який з радянської влади зробили на місці, так розумію, каплички. Так. Тут це була побудована капличка з фрескою, яка, очевидно, зображає хрещення Ісуса. І це є Генрік Розен. Тобто посередині була перегородка. Так. І там Перегородка була, вона була ось так, були. і була тут перегородка. Тут жіночий туалет був, тут чоловічий, так поділялися. Плитка, там видно слід, була плитка і далі все було забілено. Там ще була вентиляція, були проблеми з дахом, що затікало. Це ми стоїмо в частині ще ренесансній, напевно, так? Так, це в Ренесансі. Це Але ренесансна. це ж старі розписи. Розписи датовані 1931 роком. Так, ми знаємо, що Розен, так, в ті часи це робив. Це така пізня сецесія вважається, але з такими вже нотками, передумовами до арт-деко. Ці сусальне золото, там і ці всі геометризовані обличчя. Для нас було принципово відкрити ці розписи як дуже цінні твори мистецтва, відкрити їх для загального доступу. Що ми і зробили. Це був дуже гучний процес, про це написали всі. Від ключових центральних каналів до всієї львівської преси. І ми дуже гордимося цим процесом, тому що це був великий логістичний процес, який нам дозволив отримати нові якісні вбиральні, тому що концертний зал повинен мати... Ми є сфера послуг, і ми повинні мати ці послуги на належному рівні. І з іншого боку ліквідувати насправді некрасиву ситуацію, коли це все закладено плиткою сантехнічною і воно приховане. Тому це було відкрито. І, власне, цей процес досі триває. Триває процес, зараз відбувається експеримент, там є сенсори, і ми вимірюємо вологість. Також була боротьба. Це в стелі такі маленькі білі. Там приходять щотижня експерти, вони звіряють про всі показники, записують протягом року, щоб розуміти, в якому вони стані. Хто займався, власне, тим Це був спільний проект управління захисту історичного середовища із польськими колегами. І, власне, ми хочемо насправді висловити захоплення і вдячність Андрію Почекові і Руслані Герман, і групі реставраторів з Польщі. Це був Павел Барановський і його команда за те, що вони дуже швидко, дуже якісно, зреагували. Дуже відповідально справді це робили. Скільки це тривало часу, коли це відкрилося, в день, коли це відкрилося? Тут, перед тим, як ми задумали це робити, тут логістичне питання велике постало. По-перше, тут був туалет, і якщо його забирати, щоб це робити, треба було забрати туалет. Куди його забирати? Треба було шукати місце. Був такий час, що ми користувалися біотуалетом. Тому що, насправді вони це зробили в доволі швидкий термін. Це було близько 1,5 місяці. Це насправді дуже швидко, і зробили вони насправді це якісно. Враховуючи те, що тут треба було ще демонтовувати, правильно демонтовувати старі конструкції, правильно демонтовувати плитку. Це також було, ми співфінансовували з коштів будинку органної музики цим, тому що вивезені сміття, там деякі технічні деталі по майстрам, це все ми мусили. Такий був складний логістичний проєкт з 3 джерел фінансування. Ну і, власне, після того ми повинні були зробити дослідження цих склепінь, тобто там під підлогою є підвальні приміщення, і колись, як це часто буває на робочих групах, хтось по своїй необережності або навмисно з провокацією, тому що тут багато є провокативних середовищ, висловив таку думку, що воно все може завалитися. Відповідно, ми були зобов'язані зробити таке дослідження. Звісно, тут все безпечно, тому що тут стояло багато тонн на стінах. Я думаю, що був вівтар якийсь, насправді, напевно, в тому. Це від туалету видумано. Тобто це верхній шар вже поставлений пізніше. Але навіть сама каплиця, якщо була така фреска, то я думаю, що мусило бути... Було важке. За старою фотографією показують, що там був паркет, насправді. Що було просто зала? Там просто був паркет поставлений. Відповідно, ми зробили дослідження, і, по-перше, було дослідження на грибки, яке, звісно, так дорого не коштує, як інженерне дослідження, яке ми теж зробили, воно тривало майже півроку. Зараз маємо висновок і, власне, будемо робити тут підлогу. А ви музикант за освітою? Іван диригент. Я музикант. Я філолог за освітою. Ну, і культурний менеджер. Але разом ми працюємо в сфері класичної музики вже 10 років. Наша громадська організація «Колегіум музикум», Галицьке музичне товариство, яке ми реанонсували позаминулого року, ми в сфері
менеджерів. Власне, нам дуже важливо, щоб органний зал став місцем сили української музики. Це така наша візія на 20-21 рік. Це Давайте подивимося на органний зал. От люди багато... Може, я покажу ще ці вбиральні? Зрештою, так, обов'язково. Тут колись був кабінет директора, насправді. Тобто тут було 3 кімнати. Так. Слухайте, тут така атмосфера, як в якомусь дорогому ресторані, знаєте, такі підсвітка, матовий колір темний тих склепів. Але насправді ми старалися, щоб було мінімалістично. Ми цінуємо мінімалізм, Дуже щоб не правильно. було надлишкових якихось Щоб таких. воно не показувало цінність того склепіння. Склепіння ми залишили повністю, всі конструкції, які є, тобто тут ніяких втручань в загальну конструкцію немає. Саме головне, що коли ти заходиш, спочатку думаєш, це чорний колір, це синій матовий колір. довго Воно підбирали такий ці гарний, кольори. такий багатий, я би сказав. Дуже мені подобається. Ну і плитку поставили таку, як в залі, такого самого кольору, не Я вигадую. бачу, що там є інклюзивний туалет. А у вас які плани про ганок, про цей перепад сходинок? Є якісь плани зробити, якісь обладнання докупити? Чи там є можливості? Чи там у вас є можливо ті такі розкладні штучки, я знаю, що продаються шведські? Звичайно, ми якраз рік тому, перед самим локдауном, їздили в Швецію і Данію. Ми дуже маємо багато контактів, таких творчих і менеджерських з ними. І ми постійно дивимося, тому що таке приміщення не унікальне. Воно унікальне для Львова, воно унікальне для України, але взагалі в Західній і Північній Європі це дуже нормально адаптувати такі приміщення для сучасних потреб, сучасних викликів. Тому для нас важливо, що він є гендерно інклюзивним і він є також дружнім для дітей. Так само має бути вхід. І це питання комплексне. Звісно, не можна все зробити відразу. Відразу. Ні, Так, це тут очевидно. ще момент, що ми робили проєкт проєктну документацію для реставрації фасаду. Вона на етапі зараз затвердження, і якщо все вдасться, можливо, цього року не вдасться зробити такий, але планується робити загальний ремонт фасаду з гідроізоляцією, повністю, щоб це було досконало. І тоді, відносно до того, ми вже прилаштуємо, як правильно влаштувати інклюзивність. Я бачу, що фотографії такі гарні художні органісток. Тут вся наша команда. Найбільша цінність органного залу – це не тільки пам'ятка матеріального це люди, звичайно. значення, це люди, це команда. І, власне, завдяки цим людям нам вдається творити справді легендарні речі. Ми цим дуже гордимося, тому зараз у нас триває виставка «Люди, які творять органний зал». Це виставка, власне, ми зробили ремонт в цьому старому коридорі, старому дуже темному коридорі і відкрили галерею. І ця галерея насправді є унікальна, тому що кожна робота тут є ізольована від іншої, що дозволяє вступати в такий дуже якісний діалог із твором мистецтва. Зараз це фотовиставка, але з моменту відкриття в кінці 2019 року у нас відбулося близько 36 виставок художніх робіт. Тобто у нас виставлялися художники з Києва, з Львова, з інших міст, з інших країн. І ці є авторські, концептуальні виставки, бувають збірні виставки. Насправді ця галерея користується попитом. Супер. Тут можна піти. Так, просимо. Ви знаєте, я завжди асоціюю, в мене особисто асоціюється органна музика з Бахом, з його видатною фугою. Ре мінор, по-моєму. Так, ре мінор, це всі знають, всі Так, люблять. всі її знають. Власне, мені цікаво, наскільки, чи зріс попит, коли помінялося, почалися рухи, дизайн, галерея, громадський простір. Я розумію, що ви ще якісь заходи вживали, щоб людей залучити. Чи наскільки ви можете похвалитися залученням людей? Бо я пам'ятаю концерт органної музики, там одиниці сиділи людей, які то люблять, розуміють і не більше. Як вони в 19-му році, ви почали? Ми почали працювати в 17-му, в кінці 17-го року ми почали, але ми так вже фактично з 18-го. До карантину, скажімо, бо карантин, звичайно, вносить свої корективи. Відвідуваність значно зросла. Тобто, якщо порахувати відсотково, то це близько 70% від того, що було до 17 року, зросла відвідуваність. Ми маємо по нашій статистиці до карантину на місяць близько 10 тисяч відвідувачів. Це те, що говорять нам на квитки. Це не рахуючи інколи соціальних якихось проєктів, можливо, такі, які є вільний вхід, не рахуючи їх, тобто близько 10 тисяч відвідувачів. Так само, якщо говорити про галерею, то мало які
український художник може похвалитися, що його роботи оглянули на місяць близько 10 тисяч людей. Так. І що важливо, чим ми привертали, одне з ключових моментів – це різноманітнення репертуарної політики. Не тільки орган, різні жанри, різні виконавці і закордонні виконавці. Важливо, що тут виступали справді якісні європейські виконавці, які мають ім'я і мають високий професіональний рівень. Ви знаєте, я теж на тій сцені виступав. Коли співав Дударику в 91-му році, ми співали 2 тут концерти. Дуже багато хто виступав в органному залі, і ми дуже часто сміємося те, що дуже часто такі благі наміри, коли дітей чи молодих виконавців мотивують виступати, або приходити на такі події, дуже часто їм це потім створює дуже велику відразу до класики. Я не знаю, які у вас були Ні, в мене чудесні відносини з класикою. У мене мама музичний теоретик і піаніст. І тому в мене все здорово з класикою. Я слухаю багато і вінілів, і різноманітної, скажімо, музики. І, можливо, не так, як моя мама, бо вона може вгадати з 3 нот взагалі, що це за твір, і який композитор, і деколи хто виконавець. Я прочитав в Вікіпедії, що цей орган найбільший в Україні. Це є чеського виробництва. Рігер Клос. Він був в якому стані взагалі? Його якось ще треба було підремонтовувати, чи він від радянського часу відновлений, так і грає? Це таке дуже комплексне питання. Оскільки орган, це, якщо фортепіано, це просто фортепіано. Поставив будь-яке приміщення, воно є однакове. Орган це фортепіано, це інструмент плюс приміщення. Тобто орган, в кожному приміщенні будується орган по-іншому. Цей орган був встановлений в 32-33 роках, але він зазнав реконструкції, невеликої переробки в 68 році, тоді, коли відкривали органний зал. Фактично це є найбільший, але тут є ще один момент, якого не бачить публіка. У нас є ще один орган, який знаходиться зараз в нашому службовому приміщенні. В 31-32 роках задумувалося, ніби орган повинен звучати з 2 кінців залу. Тобто він звучить і звідси, і там є у нас службовий прийом, де вікна відкриваються, і звідти також звучить орган. Але в 68-му році переробили, що звучить тільки цей. Ми в наших планах з'єднати, знову повернути. Тому що це справді унікальна річ. В Європі такого типу, це називається фернверк, такого типу органів є близько 10 на всю Європу, таких, які з 2 кінців звучать. Це досить такий коштовний. Але коли ті фрески знову, слухайте, я пам'ятаю, коли ми виступали ще дітьми, тут місячна була закрита. Це ренесансна частина. Я перший раз бачу цей вівтар. Для нас дуже важливо презентувати комплексно те, чим ми гордимося. Це велика цінність. Це стюковий вівтар, який тут був дуже давно. Це початок 17 століття. Так. І він є дуже цінний. І взагалі весь комплекс всього, що є в органному залі, це становить велику цінність для України. Тому ми гордимося цим. Ми не можемо ховати ці речі. Так, судячи по манері, то, напевно, в 30-х роках додані ці розетки. Тут така річ. Насправді те, що оригінальне, це збереглося тільки в тій частині. От та, що було так. А це, от все, що ми бачимо, це 18 століття добудова, це реконструкція радянська, Укрзахідпроект 1988-89 року. Тобто ці речі це не оригінальні, це вже така реконструкція. Але що, мені здавалося, що це оригінально. Копія Матері Божої Ченстоховської, я, між іншим, її бачив в оригіналі. В Ченстохові. Це не ми встановлюємо. Теж з Дудариком. З Дудариком, між іншим, я теж їздив співали для Івана Павла II, коли він відвідував Польщу. Фантастичний абсолютно вівтар. Так? Я, чесно кажучи, вражений, що у нас така є річ, така гарна, така в хорошому сенсі грубша по масштабу скульптура тих і янголів, і святих, і це щось взагалі неймовірне. Це також реставрували з гроші міста, чи то була якась ініціатива громади релігійної? Це воно насправді було реставровано. Ця частина вона була реставрована ще за радянських часів. Вона просто заховалася. Вона була захована. А насправді вона так і збережена. Фантастика. Це, я вважаю, повезло сильно. Взагалі сам, за рахунок того, що це був органний зал з 60-х років, то воно, в принципі, в пристойному стані. А як впливало це опалення?
таке от страшненьке, так якби як воно, напевно, трохи. Колись тут була зовсім інша система опалення, вона була конвекційного типу, тобто тут є дуже багато отворів, які дозволяли повітрю циркулювати, а з іншого боку виходити. Тут були великі такі турбіни теплові, які накачували повітря, тобто так, як зараз у сучасних торгових центрах. І мені здається, що ця ідея дуже продуктивна для цього місця. Ми плануємо наступного року працювати і з теплом тут, тому що тепло – це один з таких викликів для концертного залу, і ми хотіли цього року це робити. Ну, і для концертного залу, і для фресок, і для матеріалів, для всього. І для органу. Насправді, для органу, в першу чергу, так. Насправді питання опалення тут дуже складне. Тут не можна робити теплу підлогу, тому що коли буде зима або дощова погода, все стікає з підошв, конденсатом і буде випаровуватися. Тут не бажано перепади температури, тобто це заборонено, тому що орган – це дуже чутливий інструмент. Він складається з різних матеріалів, від дерева до різних сплавів, які розширюються чи звужуються залежно від температури. І орган постійно розстроюється, його постійно потрібно налаштовувати, тому що язички і різні елементи зміщуються, і це дуже дорого також. Тому потрібно якісну систему опалення, і ми вже це, мені здається, всім довели, тому ми тільки чекаємо. Давайте покажемо глядачам, як що складається орган, бо я думаю, що мало хто знав. Вийдемо на сцену. Ми от просто в створі зараз цих труб, тобто основний, що дає звучання, так? І от є острів з клавішою. І я бачу, є такі спеціальні, що це таке, як передається цей сигнал? Трактура. Це називається трактура. Тобто це багато сотень кабелів, які передають... До кожної труби? Ні. Там система, певно, своя. Від моменту натискання клавіші до того часу, коли звук виходить з труби, відбувається багато процесів. І цей орган є автентичний. Тобто так має й бути. Нас дуже часто питаються, чи це електронний орган. Ні, це не електронний орган, це електропневматичний орган. Тому що раніше, так можна жартома сказати, це повітря накачували раби, або музиканти, або ногами, або просто працівники наймані. Тому що повітря потрібно качати. Зараз ми чуємо легкий звук. Це... Як це виглядало? Бо я просто був в церкві Святого Томаса в Лейпцигу, де Бах грав безпосередньо, я всередині не був, знаєш, він там ніби похований. Як то відбувалося ще раз? Тобто, перш за все, є... Коли грав сам організм, як то одночасно накачували повітря? Одночасно накачували повітря, так само, як акордеон. Акордеон – це такий собі молодший брат органа. Правда, в акордеоні це відбувається через руки. Так. І звук... А організм з педалями просто? Колись давно так було, певні типи органу. Звичайно, часи Баха це вже були механізми певні, які вже самі це прокачували, суто механіка без електрики. Ми маємо цей гральний стіл, тут натискають клавіші, далі воно сигнал іде туди в певну електронно-щитову систему, і тоді ця вже система відкриває ті чи інші клавіші. І окремо ще від цього є такий великий міг. Він в одній з веж, фактично піввежі, займає тільки сам міг, який накачується повітря. Потім той міг розподіляється, там ще, ми бачимо тільки дуже мало, тобто там 5000 труб, там є ще 3 поверхи. І там ще на кожний поверх є свій окремий міг, який центральний міг передає повітря в кожен інший міг. І тоді, відповідно, відбувається звучання. І це все відбувається у мануалах. Мануали – це групи регістрів, групи труб. У нас є 4 мануали. Всі знають про 3. Можна умовно поділити ці труби, які ми бачимо, на 3 частини. Перша, друга і зверху третя. Це все відбувається ізольовано в такі спеціальні дерев'яні бокси, де ці труби зберігаються. Дерев'яні, латунні, мідні чи сталеві. І, власне, ці мануали, вони відповідають за звучання. А четвертий мануал у нас є ось там в наших офісах. І він називається фернверк, тобто задня частина органа. Фантастика. А я хотів сказати, у нас ж є орган, що очевидно в катедрі, так? Так. І він чимось відрізняється по конструктиву, чи якась старіша конструкція? Це, по-перше, це різні фірми. Треба сказати, що до війни у Львові насправді було кілька органобудівних фірм. Це був хороший бізнес. За все, це була потреба. І на Галичині, у Львові тільки існувало понад 40 органів, які функціонували. Різних масштабів, від дуже маленьких до дуже великих. Цей орган фактично є найбільшим.
Тобто він має більше можливостей, більше потужностей, і він має свої звукові характеристики вже концертні, суто концертні, тобто як повноцінний симфонічний оркестр. В інших органах здебільшого звучання пристосоване для прикладних служб, для меси, а цей орган вже розрахований на концертне звучання, бо дає дуже багато можливостей. Взагалі вся музика поділяється на світську і на церковну. Коли говорити про орган, то частка церковної музики взагалі дуже велика. Але, тим не менше, із часів барокко частка світської музики ставала більшою, більшою, більшою. Нас, власне, часто питаються, а чи для органа досі пишуть музику? І так, пишуть. Орган – дуже популярний інструмент. Особливо на початку ХХ століття відбулася просто інтерпретація органа в світі. Для органа почали писати музику провідні композитори початку ХХ століття і не зупиняються. Вони пишуть далі і далі. І зараз у нас в органному залі відбувається стратегія. Нова музика. Ми замовляємо у сучасних відомих українських композиторів музику. Вони її пишуть на наше замовлення, і ми її тут виконуємо. В кінці 2020 року ми замовили 4 твори. Впродовж 2020 року ми замовили 4 твори, і в кінці 2020 року ми їх виконали. Таким чином ми поповнили і збагатили український репертуар на 4 твори для органа і оркестру. Ми з Іваном оплачується ця робота? Так, ми платили за це. Тобто це ж ЛКП, так, зараз? Чи ні? Це міська інституція культури, комунальний заклад. Комунальний заклад, і він прибутковий. Це смішно говорити про культуру як про в теорії прибутковості, за теорією прибутковості є прибуткові організації, тобто комерційні, і є неприбуткові. Ми є неприбуткові. Ми маємо ознаку 00013, яка означає неприбутковість. Але це не означає, що у нас люди заробляють мало, і це не означає, що ми за роботу не платимо. Тобто для цього потрібно підключити елементи менеджменту, і, власне, тоді воно починає працювати. Так, і відповідно ті кошти, які ми заробляємо, згідно законодавства, вони акумулюються в нашому рахунку, які ми повинні реінвестувати згідно тих статей по статуту. Культуру. В нашу діяльність. Тобто, відповідно з цього ми маємо можливість, ми спеціально маємо фінансове моделювання на рік, і ми плануємо. Тобто композитори, які ми замовляємо твори, ми їм оплачуємо, підписуємо договір, оплачуємо, щоб це було справді на хорошому фаховому рівні. Бо для композиторів це теж важливо, щоб композитори не відчували себе покинутими, ніби в ізоляції, нікому не потрібними. Так? І це трошки оздоровлює цю ситуацію. А де вчать на органі грати? Тобто це піаніст може стати? Це теж велика проблема. І, власне, цю проблему ми локалізували ще 3 роки тому. І де вчать? В Україні немає жодної профільної кафедри. Одна кафедра є в Київській консерваторії, тільки одна, і то це відбувається факультатив. На кафедрі спеціального фортепіано. На кафедрі спеціального. Але немає спеціальної кафедри чи спеціального факультету, де вивчають просто органістів, де кожного року 5-10 органістів. Немає в цілій країні. Як органісти здобувають свою майстерність, це не тільки загадка, не тільки величезна доля випадку, таланту, цілеспрямованості, а й просто це якесь чудо. Тому ми гордимося, що в нас працює зараз 3 органістки-солістки. Це Надія Величко, органістка, яка працює тут вже другий десяток років, Олена Мацелюх, яка працює не менше з органом, і наша нова солістка, яка почала працювати у нас минулого року, Світлана Познишева. І, власне, вони постійно вдосконалюють свою майстерність. Де нові органісти вчаться? Так само. Це можуть бути музиканти, піаністи, це можуть бути музиканти, які прийшли з інших сфер, які просто полюбили орган або просто все життя мріяли грати на органі. Вони починають приходити на концерти, потім вони починають читати, грати, можливо, на електронних органах, їздити на якісь курси в інші країни. І так воно працює. 3 роки тому ми заснували тут проект, який називається «Львівська органна резиденція». І ми вже 3-й рік реалізовуємо. Цього року ми будемо знову його робити влітку. Тобто приїжджають якісь експертні музиканти і можуть поділитися досвідом для тих, хто бажає. Фантастика. І ми співпрацюємо з дуже відомими органістами. По-перше, в Україні ми запросили всіх органістів, які концертують. Ми в 1-й, 2-й, 3-й рік нашої діяльності поставили собі за ціль запросити всіх органістів, які грають. І в нас тут дали концерти, майже всі. Це солісти будинків органної камерної музики від Києва до Харкова. А скільки взагалі в Україні органних залів? Загально кількість органних залів в Україні, боюсь помилитися, але близько 15.
Україні. Теж немає. Це теж питання дуже як на спірне. православну країну. Що таке органний зал? Тобто це той концертний зал, який має орган, чи це той профільна організація, яка називається Будинок органної камерної музики? Наприклад, Чернівецька філармонія – це філармонія, але в неї є органний зал. Рівненська філармонія – це філармонія, але єдиний концертний зал, який вона має, називається органним залом. Але от в Білій церкві є окрема організація, яка називається Будинок органної камерної музики. Звідки в них та традиція взялася? Ця традиція насправді, по-перше, школа українська органна, вона світська, оскільки ми знаємо, бо традиційно це православна церква, тому все органісти, які тут розвивалися, школи, яка розвивалася органна, це здебільшого світська. Відповідно, в свій час ентузіасти... Тобто це з епохи бароко це почалося? Ні, це здебільшого те, що ми маємо, це наша органна школа українська, це 20 століття, бо були перевірені. Але я маю на увазі самі інструменти, де взялися? А всі самі інструменти були в приміщеннях ті... Це окрема історія, тому що ці інструменти, які по Україні полишалися, це ентузіасти, органісти і видатні органісти, які хотіли, щоб ці інструменти збереглися, і вони з владою контактували з консерваторіями, і вони дбали про це. Так само цей орган, збереження цього органу ми завдячуємо відомому львівському музиканту Самуїлу Дайчу, який фактично був ініціатором відкриття органного залу тут, для того, щоб цей орган, тому що це справді унікальний інструмент, і навіть наші друзі за кордоном кажуть, що тут свої характеристики є. І він, якби не він, фактично цей орган, можливо, не був би збережений. І так само всюди, по всій країні, і це ентузіасти, це справді ті люди, які горіли своїм мистецтвом, віддавали все своє життя, і вони дбали, щоб ці органи були збережені. А скільки в Польщі, скажімо, католицьких органних цих або залів, або костелах? Тобто, дуже важко порахувати. Нещодавно ми про Німеччину з Іваном говорили, і в Німеччині близько 50 тисяч органів. Органів, але не профільних інституцій. Ясно. Тобто таке поняття будинок камерної музики, воно поширене для нас. І воно також є поширене в Німеччині і в Австрії. Воно там називається Оргельзал. А якщо прикласти будинок камерної музики англійською мовою, то ця реалія, можливо, буде не так зрозуміла людина, яка мислить англійською, бо розуміють там або концертний зал, або опера-хаус, або це така наша реальність, така специфічна, яка є тільки в Україні. З цим пов'язано також особливості нашого позиціонування. Тобто українською мовою ми офіційно називаємося Львівський будинок органної камерної музики. Але у Львові ніхто так не називає наш концертний зал. Ніхто не скаже будинок органної камерної музики. Це просто нонсенс. Тому всі знають, що це Львівський органний зал. Якщо сісти в таксі і сказати «привезіть мене до органного залу», то вас сюди привезуть. Це концертний зал на вулиці Бандери. Як це перекласти англійською? Як це перекласти англійською? Львів Organ Hall – це дослівна калька. Я за однією з своїх освіт перекладач. І я розумію, що це вибух мозку. Тобто цю реалію не можна перекладати дослівно. Тому в англомовному позиціонуванні, що є для нас дуже важливо, ми намагаємось писати двома варіантами. Це або House of Organ and Chamber Music, або Львів Concert House. Для нас це є прийнятніше, і це зрозуміло для носіїв мови. Для всіх, хто спілкується англійською. Ми співпрацюємо із найкращими акустиками нашої країни. Ми надзвичайно гордимося співпрацею із головним режисером Українського радіо з Києва Андрієм Мокрицьким, якого неодноразово запрошували сюди. І це найкращий акустик в нашій країні, наприклад. І він нам постійно рекомендує понизьте сцену. Це дуже важливо. Для органа це не так сильно вплине, тому що звучання органа йде звідти, із труб. Для інших інструментів це вплине надзвичайно. Звичайно, якісь конструкції, які поглинають, відбивають чи розсіюють звук, це обов'язково. Але тим не менше цей зал, він має унікальну акустику. По-перше, це знають всі хористи. Тобто для хорової музики тут ідеально. Для такої фактурної музики, симфонічної музики, деякої симфонічної музики немає кращого концертного залу. Але для інших типів музикування це потребує величезної роботи соліста. І інвестицій, напевно. Запис для нас дуже важливий, тому що органний зал – це не тільки концертний зал, де можна прийти, послухати і піти. Ми зорієнтовані на ефект, на продакшн. Тобто в сучасному світі диджитал – це пріоритет. Тому ми насправді володіємо YouTube-каналом також.
Ми обов'язково хотів це спитатися, але ви мене випередили. Тут буде посилання. І ми надзвичайно багато уваги приділяємо постпродакшену. Наш YouTube-канал є найбільший в Україні відеохостинг із відео класичною музикою. Звісно, дуже складно промувати класику, але, в принципі, нам це вдається. Ну, я взагалі всім глядачам, хто у Львові буде гостем, то рекомендую зайти і наживо послухати, тому що це, який би запис не був, не порівняється з живим виконанням і з атмосферою. Навіть то відео фантастичне, з тою архітектурою фантастичною, воно не передасть тих вражень, які ви отримаєте наживо. YouTube, добре, я хотів власне спитатися про промоцію, які ще сучасні заходи, методи ви застосовуєте? Промоції. Отже, по-перше, потрібно розуміти, що маркетинговий мікс продукту креативної індустрії має бути сучасний, актуальний і з врахуванням специфіки. Тобто ми повинні в першу чергу розуміти нашу цільову аудиторію. Хто до нас може прийти, а хто до нас може не прийти. Кого потрібно підштовхнути, а кого потрібно просто надихати. Так само ми повинні працювати не тільки на тих, хто фізично може прийти, а хто певним чином може з нами взаємодіяти, навіть на відстані. Тому дуже важливо розуміти, який продукт для кого буде цікавий. Саме тому ми працюємо як з зовнішньою рекламою, так і з діджитальною рекламою. Для нас дуже важливий такі собі KPI, як включеність медіа. Тобто для нас дуже важлива співпраця із журналістами. Щомісяць. Блогерами тепер теж. Звичайно. З величезною гордістю хочу сказати, що у 2020 році в нас було 450 медіазгадок. Ми кожну медіазгадку вкладаємо в медіазвіт. Так, і насправді гордимося співпрацею з всіма львівськими новинними агенціями, з усіма відомими львівськими журналістами. І також, коли в нас є резонансні проекти, ми виходимо на національний рівень. Впродовж 2020 року ми провели 2 великі конференції в Укрінформі. У Львові, звісно, ми також ходимо в прес-клуби і робимо брифінги. І, звісно, робота із лідерами думок для нас є принципово важлива. Минулого року на базі органного залу було відновлено історичне Галицьке музичне товариство. І, власне, це також є для нас величезною... А хто його створив колись? Воно було створене в 1838 році. Те, що... Йоганн Рункамплер. Це те, що дало Львову консерваторію, філармонію, це фактично те Галицьке музичне товариство, перед історією якого був Франц Ксавер Моцарт. Ну, я власне хотів сказати, що... Але це було, він був до цього. Тобто він спричинився до пожвавлення музичного життя. І потім це така була така хвиля часу. В Європі виникали такі музичні товариства, коли збиралися люди, які любили музику, для спільного музикування, для того, щоб давати концерти, розвиватися. На базі цього виникали консерваторії, концертні зали. І, відповідно, в 1939 році це товариство було ліквідоване. У Львові було кілька консерваторій, ми знаємо. І радянська влада це зробила з усіх одну консерваторію, і, відповідно, товариство було ліквідоване. І ми відновили це товариство в 19-му році в однієї членки товариства, саме Тереси Мазепи. Її батько, відомий музикознавець Лешик Мазепа, врятував деякі архівні документи від знищення. І фактично ці документи є зараз в нашій організації. Наприклад, там документи з середини 19 століття про статути старі, і рукописні. Там навіть є документ про облицювальний камінь будівлі музичного товариства, те, що зараз філармонія. Фантастика. Тобто це було філармонія, це власне було це музичне товариство, так? Воно так називалося. Але, походу, це був концертний зал, і вже слово філармонія. Консерваторія чи філармонія? Те, що зараз філармонія, це до 62-го року ще була консерваторія, потім консерваторія переїхала. До того це було, власне, це музичне товариство, так? Консерваторія, музичне товариство. Тому дуже часто, коли люди, які не дуже орієнтуються в музиці, кажуть, який там концерт у консерваторії. Тобто у Львові це буде така собі помилка. Скрипка колись в інтерв'ю давав, та ми так лабаємо, нас такого взагалі ні в одній філармонії не вчать. Так. Тому у Львові це можна пояснити. Я ж там знав історію, і тому я неспроста так сказав. Фантастика. Насправді, з великою гордістю і розумію, що буде заздрість глядачів, якщо не львів'яни, а ті, що не ті львів'яни, може, не всі знають, що син Вольфганга Амадея Моцарта жив і творив у Львові, і це також наша така велика видатна сторінка, що і започаткувало ідею створення фестивалю Моцарт
гра слів Моцарт і Моцарт. Тут є ще одна особистість, яка теж жила у Львові. У Львові також жив учень Шопена Кароль Мікулі. Це було, і Кароль Мікулі фактично був першим ініціатором видання повної збірки творів Шопена. Це львів'янин. Він більше половини життя прожив тут. Він був понад 30 років директором Галицького музичного товариства. Добре, я так відчуваю, що вам треба додати, крім медіатеки, ще музей того товариства, якщо у вас такі матеріали є. Так, є ідея, музей музичних інструментів. Ви бачите, тут багато роялів. Тут зараз в концертному залі є близько 12 роялів. Це великий проект, такий в процесі. Процес реставрації, процес ревіталізації старих музичних інструментів. Вони до нас сюди потрапляють, або ми їх знаходимо, чи нам їх передають, ми їх реставруємо. Ми дуже активно документуємо ці процеси. І у нас є в планах проект музикування одночасно на всіх роялях. Тобто це буде безпрецедентний проект оркестр роялів. І зараз можна приходити, на них можна грати. Найстаршому роялю, який є в органному залі, багато років. Він 140. Це те, що стоїть тут напроти біля Фреса. 1875 рік. Більшість з них... Що, він дійсно строїть, відреставрований? На ньому можна грати. Органний зал виглядає, приблизно. Весь органний зал так виглядав. Емаль, панель. Всі під'їзди Львова так виглядали за цих часів. В органному залі реалізовується проект, який для нас має стратегічну силу, і нам здається, що це проект стратегічного національного значення. Називається Ukrainian Live. Це наша стратегія роботи на найближчі роки. Промоція української класики і виведення її в глобальний контекст. Саме в цьому проєкті ми створили перший мобільний додаток з українською класикою. Це перший мобільний додаток в світі, який презентує комплексно національну музику однієї країни. Саме тут відбуваються прем'єри знакових композиторів. Важко повірити, але перші фортепіанні концерти Станіслава Людкевича були виконані тут кілька місяців тому. Я додам просто Станіслав Людкевич, класик у Львові, відомий, в всій Україні відомий, людина, яка зробила вплив на всю українську музику. Виявляється, в нього були ще два ранніх фортепіанних концерти для фортепіано з оркестром, про які ніхто не знав. Ми спілкувалися, наприклад, Оксана Рапіта, відома піаністка, каже, та я знаю тільки один, той пізніший. Ми знайшли в музеї Людкевича, вони там були, ще два ранніх великих симфонічних концерти для фортепіано з оркестром, які ми виконали тут. Тобто навіть ті класики, які вже ніби відомі в Україні, є дуже багато чого копати і багато чого знаходити, це ми робимо в цьому проєкті. Іван Остапович – диригент, і я насправді не знаю іншої людини, яка копається так часто в архівах з таким великим задоволенням. І ми з Іваном знайшли за допомогою наших партнерів із Англії, така просто детективна історія, партитуру першої симфонії першої жінки-композиторки України. Так. Це симфонія Стефанії Туркевич. Мало хто знає, що в Україні була така композиторка. І це важко повірити, але наша країна досі має такі сторінки, яких ніхто взагалі не знає. Але вони стають сенсацією світового масштабу. Нещодавно німецька преса про це написала, про те, що такий твір був знайдений. І власне, тут це можливо. І для нас важливо, щоб це відбувалося саме в органному залі, тому що про це кажуть, як про місце сили української класики. Моє глибоке переконання, що світ цей тримається на особистостях, і особливо на особистостях в сфері культури. Я всіх вас запрошую в цей органний зал, або, я не пам'ятаю, як повна назва, але чули сьогодні від цих двох прекрасних молодих людей, на яких, по-моєму, тут все і тримається. Прийдіть, отримайте отаку масочку, і хай вас ковід не зупиняє дихати музикою. У мене все. Якщо вам сподобався цей блог, обов'язково поширюйте, ставте лайк. І якщо дуже-дуже сподобався, станьте патреоном. До зустрічі в нових реставраційних об'єктах. Па-па.